ведемо свій репортаж з Кобиляк, вулиця Полтавська, 21. Як стало відомо редакції газети «Ехо», вчора, близько 19:30, на цьому місці сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ під керуванням працівника міліції, який перебував в нетверезому стані, в буквальному сенсі слова протаранив оцей ось стовп. Зараз на місці події працюють співробітники «Полтавобленерго», вони відновлюють пошкоджені електричні зразки. Стовп стоїть, але в принципі рештки автомобіля ми бачимо вже тут на землі. За нашою інформацією, працівники міліції намагаються приховати це правопорушення. Ми спробуємо провести своє незалежне журналістське розслідування і оприлюднити факти з приводу того, що дійсно відбулося на цьому місці. Те, що із запчастин автомобіля ми возимо собі як речові докази. Що там трапилося? На всій швидкості він ударився об стовп бетонний, якраз навпроти будинку стоїть цей стовп. П'яний він був, невероятно. А чому ви думаєте, що п'яний? А тому, що як він вивалився від тіля, він лика не в'язав. І він таку нісенітність уніс. По-перше, що ви бачите матюча, по-друге, неадекватна поведінка. Потім там же ж коло нього ще, мабуть, він, мабуть, там не сам був, бо я як вийшла з будинку, звук, як в будинку я була, то звук там невероятний був. Він так гахнувся, і ми вже потушилося світло, от воно відірвало провід. А який автомобіль? Ну, я в марках не розбираюся. Колір нібито світло-салатний чи сірий, десь отакий, і він з причепом він був. Так. Він, ну, видно, він гнав на всій швидкості. А ви чули там, тому що, ну, люди деякі говорять, що за кермом був співробітник колись. Так. Ну, я вам можу сказати, що його впізнав начальник МЧС і хлопці, які були з МЧС, вони туди відходили. Зрозумів. Добрий день. І зразу ж, я не знаю, там ті, що поряд із ним були, розмова була така, що не викликати міліцію, не викликати швидку, номери моментально зняли, моментально, і ззаді, і спереді. Швидка туди під'їжджала, ми зараз швидку поїдемо. От, і цей, ну, там у нього був тільки трошечки чи ніс розбитий, чи щось таке. Ще наміри в нього були сідати за руль. І їхати, ну куди там сідати, як мотор повністю війшов у салон. Лідія Михайлівна, я вам дуже дякую за вашу громадянську позицію, за те, що ви сказали, тому що багато людей боїться. А чого боятися? Не знаю. А боятися нічого не потрібно, все. Я просиділа цілу ніч і півдня без світла із-за отакого подонка. От, потім те, що розморозилося в мене в морозиці, це, що на зиму заготовлялося, воно все накрилося в мене. За рахунок чого, і потім ще ж працівникам енергонагляду. Добре, я вам дуже прошу. Справа в тому, що вчора близько 19:30 на вулиці Полтавській, 21, відбулося ДТП. Автомобіль протаранив електроопору. Нібито за кермом був співробітник Кобиляцького райвідділу внутрішніх справ в нетверезому стані. Я приймала зміну в виклика такого, як виклик на ДТП. Не було. Ось така ситуація із дорожньо-транспортною пригодою по вулиці Полтавській. Дещо пізніше нам передзвонила Світлана Іваніченко і додатково повідомила, що поза як в цій справі немає постраждалих і немає ніякого матеріального збитку, нікому не нанесений, то ніяких слідчих дій в подальшому проводитися не буде. Щось схоже нам розповів і Володимир Федан, начальник Кобиляцького райвідділу внутрішніх справ.
Тут справа в тому, що в Україні склалась така унікальна для нашої держави ситуація. 6 листопада всі співробітники міліції були звільнені з своїх посад, в тому числі і начальник райвідділу, і всі його підлеглі. А 7 листопада ті, хто пройшов переатестацію, були прийняті на роботу вже в статусі поліцейських. Так от, за словами Федена, чоловік, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, до речі, особа його встановлена, не пройшов переатестацію і не став поліцейським. Тобто 8 числа він перебував уже не в статусі ні міліціонера, ні поліцейського. Водночас Володимир Федан визнав, що якби цей чоловік був співробітником уже нової поліції, то було б призначене службове розслідування і він би не уникнув відповідальності. Ось така ситуація із стовпом, із колишнім міліціонером і не ставшим поліцейським. В будь-якому разі, ми хочемо звернутися до жителів нашого міста, шановні земляки. Будь ласка, у таких випадках вчиняйте так, як вчителька із НВК номер 1 Іраїда Михайлівна Підкаура. Вона показала приклад високої громадянської самосвідомості. Вона нікого і нічого не боїться. Вона прямо говорить на камеру. Так що в подальшому, якщо ви станете свідками дорожньо-транспортних пригод за участю п'яних поліцейських, суддів, прокурорів, депутатів, будь ласка, не мовчіть, телефонуйте. Якщо не прийдуть міліціонери чи поліцейські, то ми приїдемо обов'язково. Лише так ми можемо навести те, що називається порядком.